усім усе. Президент із трибуни парламенту роздав обіцянки дорослим, дітям, військовим і водіям. Як реагували депутати і люди, які мітингували на вулиці? Львівський експеримент на Галичині. Ковід лікують інноваційними американськими препаратами. Кому їх призначають і що кажуть медики про їхню ефективність? На уроки з пістолетом у США знову масовий розстріл у школі. Троє дітей загинули. Що відомо про стрільця і чому він відмовляється говорити? Зима за розкладом. Грудень прийшов в Україну зі снігопадами, хуртовинами та буревіями. Як долають у регіонах наслідки і чого від погоди чекати надалі? Усе по 20. Як після здорожчання проїзду користуватися столичним транспортом і не збанкрутіти? Та який сервіс надаватимуть за європейську ціну? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Про країну майбутнього говорив сьогодні президент із парламентської трибуни. 40 хвилин Володимир Зеленський розповідав і про кілометри збудованих доріг, і про те, що тепер українським дітям даватимуть гроші, і про множинне громадянство, яке може стати реальністю. Відповідний законопроект, до речі, він вже вніс на розгляд Верховної Ради. А ще про те, як зупинити війну на Донбасі, все чула і бачила наша Яна Танчак. Тож, про що ще говорив президент і як його виступ оцінили депутати? Дивіться. На щорічне послання президента депутати вирішили проодягтися. Монобільшість прийшла в однакових футболках. Оце гасло нашої президентської кампанії і парламентської кампанії, яку ми, власне кажучи, яке ми, власне, впроваджуємо в життя. Опозиціонери теж відповідно до дрес-коду. Ось тільки напис на футболках інший. Питання, яке хвилює всіх українців вже декілька місяців. Тому я думаю, що надпис на футболках змусить його надати цю відповідь. Володимир Зеленський виходить до трибуни і за 42 хвилини встигає розповісти, що було і головне, що буде. Найбільша гордість – велике будівництво і цифровізація. Та все ж більше президент говорить про країну майбутнього. Одна з найближчих ініціатив – економічний паспорт українця. Простими словами, дітям обіцяють гроші – 10 тисяч доларів до повноліття. Ці кошти – плата за використання наших українських надр – накопичуватиметься на персональних рахунках дітей громадян України. По досягненню повноліття наші діти зможуть використати ці гроші для отримання освіти. Та цей спецрахунок обіцяють не всім дітям, лише народженим після 2019 року. Тим, хто з'явився на світ значно раніше, пенсіонерам мають розширити програму доплат. А на інших чекає українська мрія. Кожен, хто сплачує податки, зможе отримати кредит за ставкою 5% на житло, електромобіль чи освіту. Обіцяє президент підвищити зарплату вчителям і медикам. Середня заробітна плата лікаря в державі Україна буде 24 тисячі гривень. Ми вперше починаємо гідно ставитись до лікаря. І не тільки тоді, коли нам це потрібно. І я впевнений, що в своєму наступному посланні через рік такі самі слова я скажу про заробітну плату наших вчителів. А ще президент анонсує нову програму – термомодернізацію. Це утеплення будинків, шкіл, садочків, лікарень. І заявляє, енергетичної кризи не буде. Енергетична криза, обмеження в електропостачанні, значний ріст тарифів – вперше це не про Україну. Я вас вітаю. Після соціального блоку до військового. І тут теж президент говорить і про успіх Кримської платформи, і про те, як зупинити війну на Сході. Без прямих переговорів із Росією – ніяк. Без нашого війська ми не зможемо зупинити війну. І ми повинні сказати правду, що ми не зможемо зупинити війну без прямих перемовин з Росією. І сьогодні це визнали вже всі. Всі зовнішні партнери. Усім ветеранам та військовим глава держави обіцяє житло і дуже побіжно говорить про те, що не вдалося. Судова реформа в Україні. Тут пишатись, я вважаю, поки що нема чим. Нема чим. Ми тільки на початку цього складного шляху.
Одразу після президентської промови нардеви пішли в кулуар. На перебій діляться враженнями і одне з одним, і на камеру. Монобільшість від спічу очікувано у захваті. Президент на виступ оцінює по 5-бальної шкалі на 5. Чесно кажучи, навіть самому дивно було, скільки всього зроблено. Ми зробили як команда, бо коли всі ті кожнодневні чвари, хто кому щось сказав, хто що відповів, забуваєш про головне, яким чином змінюється країна і поступово розбудовується. Опозиція теж очікувано розчарована. Президент знаходиться або в занадто теплій ванні, або живе в якійсь іншій країні, в якій ковід – це зовсім не проблема, в якій ми енергетично незалежні. Це ж абсолютний абсурд. Виступ був, знаєте, як з іншої планети. Таке враження, що планета Зе десь в іншій галактиці, а Україна на Землі тут і зараз. Написали бодре, емоціональне виступлення, таке, от, одобрямся, все. Мені, чесно, реально пам'ятаю 24-й з'їзд КПСС. У нас все хорошо, ми йдемо вперед, победі комунізму. А на самом деле комунізм йде тільки ті, хто присутствував в залі. От вони живуть в комунізмі, правяще його більшість. Всі остальні люди абсолютно чітко розуміють, що кожен день сталкуються з проблемами, на які не отримали відповіді із цієї речі. А от де ж взяти гроші на всі обіцянки? Бюджет на наступний рік у парламенті розглядатимуть уже завтра. І опозиційні фракції чітко заявили, за запропонований владою кошторис натиснуть червону кнопку. Яна Танчак, Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Ну а поки Володимир Зеленський говорив із радівської трибуни, під парламентом зібралися мітингарі. Щоправда, вулична акція була доволі скромною, хоча, судячи з кількості правоохоронців, яких звезли в урядовий квартал, влада припускала, що протестувальників буде більше. Тож чому зібралися люди, їхні вимоги, чув Василь Бугайчик. Анонсували масштабну акцію, а вийшло доволі скромне дійство. Хоча від самого ранку центру міста було не проїхати, його перекрили. А в урядовий квартал нагнали силовиків. Наш фіскальний касовий апарат, а він ще й кешбек вимагав. Поліцейські біля загорожі. Вона ж відділяє учасників акції від будівлі парламенту. Мітингарів прийшло небагато. Обійшлося без жодних провокацій. Хіба запалили фаєри. Поки президент Володимир Зеленський спілкується з народними депутатами у парламенті, під стінами Верховної Ради підприємці намагаються докричатися до глави держави. Рівно рік тому Верховна Рада відтермінувала законопроєкт про фіскалізацію ФОПів до 2022-го. Проте сьогодні, за місяць до дня Х, підприємці хочуть, аби депутати таки скасували обов'язкові касові апарати для малого бізнесу. У нас вимоги незмінні. Ми хочемо захистити спрощену систему оподаткування і відстояти своє право на працю. І з нового року нам накладають зашморг. Ми не зможемо так працювати в таких умовах. З собою мітингарів взяли прапори, на яких написані назви міст, звідкиля вони приїхали. Акції під стінами Верховної Ради уже завершуються. Проте це ще не кінець протестів. Підприємці планують спуститися до Майдану Незалежності і там уже мітингувати, поки на вулиці не стемніє. Тож колона починає спускатися на Майдан. І вже там активісти знову запалюють фаєри. Далі рушають на Банкову. Через це рух Хрещатиком частково перекрили. Самі ж протестувальники кажуть, здаватися не збираються. Якщо влада не дослухається, то вийдуть на Майдан. Василь Богайчик, Марина Глущенко, Василь Сініцин та Дмитро Курченко. Подробиці телеканал Інтер. І інший мітинг триває в ці хвилини на Майдані Незалежності. Присвячений він 8-й річниці початку Революції Гідності. Акцію цю влаштувала низка націоналістичних сил. Чи багато людей зібралося і чи мають мітингарі свої вимоги, ми розпитаємо в Даніла Снісера. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Дані, я тебе вітаю. Розкажи, що зараз відбувається. Наталія, вітаю. Кілька тисяч людей зібралися на Майдані Незалежності. Це представники різних політичних сил і націоналістичних, патріотичних організацій, зокрема Національний корпус. Акцію влаштовують саме сьогодні, бо дата символічна. Це 8-ма річниця початку Революції Гідності. Біля стели організатори встановили сцену. За словами учасників акції протесту, вони мають кілька вимог до влади. Це, зокрема, кадрові чистки в офісі президента та виконання раніше даних владою обіцянок.
І якщо не почують сьогодні, то вони можуть вже наперед очікувати ще більше акцій і ще більшого накалу по цьому питанню. Сьогодні ми все розпочинаємо в мирному абсолютно форматі, зі сцени, з виступів, в форматі такого більше віче. І сьогодні у суспільства є повне розуміння, що, на превеликий жаль, напевно, за рахунок того, да, що ми теж не зуміли це все зберегти, але всі плоди Революції Гідності втрачені. Сьогоднішня мета – це консолідація українського суспільства. Зараз акція протесту продовжується на Майдані Незалежності, а от чи підуть її учасники до Офісу Президента, поки що не зрозуміло, адже напередодні там почали встановлювати новорічну ковзанку, тож перекриті усі під'їзди до адміністрації. До речі, задля проведення сьогоднішньої акції протесту правоохоронцям довелося перекрити увесь центр столиці, що спровокувало масштабні затори. І от, як ми бачимо, люди потроху починають рухатися у бік Офісу Президента, тож все-таки вони йдуть до адміністрації, і це вся інформація на цю хвилину. Наталія. Дякую тобі, Даніїл. З нами був Даніїл Снісер з Майдану Незалежності, де у ці хвилини триває акція, яка присвячена 8-й річниці початку Революції Гідності. Від сьогодні українці отримуватимуть більше. Зростають пенсії, зарплати і прожитковий мінімум, до якого, до речі, і прив'язані соцвиплати. Тож, наскільки ми розбагатіємо? Отже, сам прожитковий мінімум збільшать на 80 гривень. Для непрацездатних він статуватиме 1934 гривні. А для працездатних – майже 2,5 тисячі. Мінімальна пенсія зрівняється з прожитковим мінімумом, до неї докинуть приблизно сотню. Водночас максимальна пенсія буде майже 19,5 тисяч. На пів тисячі зростає мінімальна зарплата, тепер вона становитиме 6500, а ще додати гроші обіцяють вчителям, і у середньому це десь 900 гривень. Тепер зарплата педагога стартуватиме від 10 тисяч гривень. Кошти для поповнення держбюджету влада бере із кишень українців, так заявляють у Федерації профспілок України. Там нагадали, що не про те, що нещодавно був ухвалений закон 56.00, який, на їхню думку, збільшує податкове навантаження. Якщо раніше із простих українців, формуючи бюджет, знімали 3 шкури, то нинішній уряд спромігся зняти 33. Відтак, розмір бюджету і його видаткова частина зросла на 55 мільярдів гривень. І разом з тим у бюджеті не передбачено серйозної нової соціальної політики. Уряд так і залишає простих українців один на один із своїми проблемами. Отже, наступного року ми ризикуємо не мати ні селянства, ні малого бізнесу, ні середнього бізнесу. Євросоюз готується запровадити нові санкції проти Білорусі. Пакет вже готовий і набуде чинності завтра. Хто у чорному списку, що зараз відбувається на кордоні і чому Лукашенко погрожує зупинити транзит енергоносіїв, про все докладно нам розкаже Тетяна Логунова. Затверджений і готовий до публікації. Посли ЄС ухвалили 5-й пакет санкцій проти Білорусі. У чорному списку 17 осіб та 11 компаній, які, на думку європейських чиновників, брали участь у створенні штучної міграційної кризи на зовнішніх кордонах Євросоюзу. Уже завтра деталі нового санкційного пакету оприлюднять у офіційному журналі ЄС. І з моменту публікації обмежувальні заходи набудуть чинності. Точний перелік учасників санкційного списку буде відомий лише завтра. Утім, деякі прізвища та назви компаній вже фігурують у ЗМІ. Серед них авіакомпанія Bell Avia, туристична агенція «Центр Курорт», дипломати та представники Державної прикордонної служби Білорусі. Сьогодні ж Міністерство оборони Польщі викликало військового аташе Білорусі через інцидент, що стався на кордоні поблизу містечка Тереспіль. Поляки опублікували фото пошкоджених прожекторних щогол і стверджують, їх обстріляли білоруси із пневматичної зброї. Тим часом біженці й досі перебувають у логістичному центрі біля білорусько-польського кордону. На батьківщину повернулися більше ніж 1000 громадян Іраку. Для них організували репатріаційні рейси. Що буде з іншими, наразі невідомо. Олександр Лукашенко, щоправда, обіцяє вирішити питання до нового року.
Я буду стараться решить эту проблему до Нового года, потому что она нам не нужна. Люди болтаются то в Минске, в Гродно и прочее. Ну, знаете, как реагирует население. Мы будем просить этих людей, которые законно у нас находятся, по туристической визе, в гостинице и прочее, чтобы они вернулись обратно, потому что гуманитарного коридора не будет. А ще Олександр Лукашенко заявив, що готовий зупинити транзит енергоносіїв до Європи, якщо Польща ухвалить рішення про закриття кордону з Білоруссю. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія непохитна у своїй підтримці територіальної цілісності України. Про це повідомив голова служби зовнішньої розвідки МІ-6 Річард Мур. А головними загрозами королівства він назвав Росію, Китай і тероризм. Про які нові шпигунські методи розповів очільник спецслужби, який зазвичай ніколи не виступає публічно, про це нам розкаже Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Перший публічний виступ голови британської розвідки. Річард Мур очолив МІ-6 торік. Зазвичай ця посада, як і всі шпигунські хитросплетіння, огорнута таємницею і загадковістю. Тому попередники Мура традиційно уникали публічності. Навіть їхніх прізвищ ніде не згадували. Що й говорити, якщо до 1980-х років влада країни взагалі не визнавала факту існування МІ-6. Та часи змінилися, і служби розвідки дедалі частіше виходять із тіні із заявами без прикрас. Жодна країна в Європі чи за її межами не може спокушатися думкою, що незбалансовані вчинки Росії забезпечать покращення у світі. Росію Річард Мур назвав однією з найбільших загроз національній безпеці Сполученого Королівства. Згадав про отруєння колишнього розвідника ГРУ Сергія Скрипаля в англійському Солсбері, а також про слід Москви в пожежах на складах боєприпасів у Чехії та під час спроб державного перевороту в Чорногорії. Окреме занепокоєння МІ-6 викликають російські хакери та, цитую, хронічна проблема Москви і Києва. Москва не може мати жодних сумнівів щодо нашої підтримки територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів із Кримом включно. Україна – суверенна держава з окремим суверенним народом. Серед інших загроз, які насамперед виокремлює спецслужба – Китай, Іран та міжнародний тероризм. Зокрема, розвідка вважає Пекін небезпечним через сучасні розробки у царині технологій. Мовляв, Китай вкладає великі гроші і зусилля в розвиток штучного інтелекту, квантові обчислення та в синтетичну біологію. І намагається контролювати не тільки власних громадян, а й шпигувати в інших країнах. А доступ до чутливої інформації отримує завдяки шантажу людей та підсаджуванню на боргові гачки. Ми стикаємося із супротивниками, які почуваються сміливими, мають менше обмежень і більше ресурсів, ніж колись. Ми стикаємося з транснаціональними викликами – від зміни клімату до пандемії, які створюють абсолютно новий рівень потреб у глобальній співпраці. У майбутньому МІ-6 хотіла б бути ще відкритішою і розширювати співпрацю з великими технологічними компаніями, аби озброїтися найновішими розробками для збору розвідданих за межами Великої Британії. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Бійня в американській школі. У невеличкому провінційному містечку підліток із пістолета розстріляв своїх однокласників. Троє дітей загинули, семеро та вчитель у лікарні. Зараз стрільця вдалося взяти живим. Чому він пішов на це вбивство? Дивіться далі. Мені повідомили жахливі новини. Моє серце розривається. Я співчуваю усім сім'ям, які переживають горе від втрати рідної людини. Так відреагував Джо Байден на стрілянину в штаті Мічиган. 15-річний хлопець відкрив вогонь у середній школі міста Оксфорд. Убив трьох учнів, ще семеро і вчитель поранені. Жертвами стрільця стали 16-річний хлопець і дві дівчини – 14 та 17 років. На відео видно, як школярі зачинялися в аудиторіях, ховалися за партами та намагалися втекти.
У якій послідовності розвивалися події, американські копи ще з'ясовують. Відомо, що підліток узяв пістолет батька. Зброю найімовірніше проніс у рюкзаку і в школі одразу почав цілити по однолітках. На жаль, у нашому містечку сталося справжнє жахіття, і від цього ніхто не застрахований. Однак я запевняю громаду, що ми достеменно дізнаємося всі деталі, як саме та навіщо він це скоїв. Хлопець буде покараний. Стрілянина тривала приблизно 5 хвилин. За цей час до школи прибули поліцейські і затримали нападника. Він не чинив опору, хоча одразу заявив про своє право не свідчити без присутності адвоката та батьків. Нині хлопець під вартою. Його відвезли до відділку. Він нічого не коментує. Безумовно, це дуже складна ситуація. Щоб допитати 15-річного підлітка, поліцейські повинні отримати дозвіл його батьків. Однак ті наразі його не надають. А через стрілянину в окрузі Окленд до кінця тижня закрили всі школи. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». На Донбасі пораненого мирного жителя у Мар'янці чоловік підірвався на протипіхотній міні, яку противник закинув через лінію розмежування. Постраждалий вижив, але у нього ушкоджена нога. Від так званого дистанційного мінування потерпають і наші військові. Що вони можуть цьому протиставити, розкаже Руслан Сміщук. Передова зустрічає нас масним багном. Ось такий вигляд мають окопи на Світлодарській дузі навпроти окупованої Горлівки. Зараз тихо, а вночі тут був стрілецький бій. Окрім того, по сусідніх позиціях періодично гатять ворожі гармати. Воги кидають з підствольників. От. Рядом то артилерія чутно працює постійно з утра до вечора. От. А так все в штатному режимі. Але для малих дистанцій у противника є інша зброя. На цих кадрах українські військовики ліквідовують протипіхотні міни ПОМ-2. Ці міни ворог закидає за допомогою гранатомета, а потім чекає на жертву. І саме такими боєприпасами супротивник напередодні засіяв передову. Вона розкладається і приводить, ну і взводиться вже. І ми почули одну, другу, третю. Ну ми зразу зрозуміли, що нас мінують просто. І нам так 11 штук закинули. Це досить багато. Нас вже неодноразово мінують дистанційно тими російськими мінами. Але минулі рази було 5-6, а це прям 11. Євген показує нам ділянку, куди минулого разу поцілили ворожі поми. Тоді вояків врятував місцевий собака ціною власного життя. Речі, щоб ви розуміли, у нас був тут літній душ. Помка приземлилася, он маленька така ямка. Вон там далі. От вона, коротше, тут стояла, і в нас її собака тут бігала, собака зняла, і собака, коротше, ну, погибла. Тож зараз армійці викликали саперів, а собак прив'язали на провсяк. Чотирилапим це, вочевидь, не дуже подобається. А вояки після тривалих дощів радіють першому снігу, хоч його небагато і насипало. Ну ось от 2 дні дощ був, то я вам скажу, було трохи печально. А зараз ось утром я стояв, погодка, сонечко, сніжок лежить, дуже підняло настрій, навіть несмотря на цю грязь. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Туреччина не буде посередником у врегулюванні воєнного конфлікту на сході України. З такою заявою виступили у російському МЗС. І додали, що вдячні турецькому президентові Реджепу Ердогану за цю готовність. Однак пристати на його пропозицію у Кремлі відмовляються. Також у російському МЗС вкотре зазначили, буцімто Росія не є стороною конфлікту на Донеччині. Водночас міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу теж виступив із заявою. І він наголосив, що Анкара контактує із Києвом, із Москвою і намагається сприяти послабленню напруженості. 2,5 мільярди гривень на такий подарунок до професійного свята розраховують в офісі генпрокурора. Сьогодні в українській прокуратурі виповнилися 30 років, і її очільниця Ірина Венедіктова твердить,
Її відомство хоче домогтися збільшення держфінансування. Про це вона заявила на Міжнародному антикорупційному форумі. За словами чиновниці, додаткові гроші витратять на підвищення зарплат прокурорам, щоб зменшити корупційні ризики. Зарплати прокурорів, на жаль, не відповідають реаліям правоохоронної системи. Вони, так, вони менше, ніж зарплати слідчих в деяких правоохоронних органів. А якщо нам Верховна Рада завтра підтримує той бюджет, який є, прокурори будуть отримувати вдвічі більше, ніж у 2019 році. Знов таки, це, мабуть, недостатньо, але для гідного життя в державі, яка воює, в якій є проблеми, ми розуміємо, ми частина суспільства. Тому, звичайно, ми розуміємо ці тенденції. Зі святом прокурорів привітав і президент Зеленський. Він прийшов до офісу генпрокурора, вручив нагороди, підтримав подальші реформи у цьому відомстві. Каже, від цього воно має стати ефективнішим. Ірина Венедіктова зі свого боку нагадала, що переатестацію успішно подолали 2/3 прокурорів, а на місця, що звільнилися, прийшли працівники з поза системи і з новим баченням цієї роботи. Майже 12 тисяч нових інфікувань ковідом. Це українська статистика минулої доби, і ці цифри доволі оптимістичні. Бо вже 14 регіонів втратили показники червоної зони, а отже там слід чекати послаблень карантину. Найгірша епідситуація нині на Волині, Житомирщині, Миколаївщині та Чернігівщині. Щодо вакцинації, то тут цифри зростають. Станом на сьогодні повністю імунізовані майже 11 мільйонів українців. Та окрім вакцин, в арсеналі українських медиків з'явилася інша зброя проти ковіду. Це інноваційні американські ліки. МОЗ отримав 60 тисяч флаконів як благодійну допомогу. Препарати ці розвезли по регіонах, де їх нині активно застосовують. Чи багато пацієнтів погоджуються на таке лікування? І головне, які результати? На прикладі Львівщини нам розкаже Христина Гашенко. Американські медикаменти проти ковіду в українському протоколі лікування. На Львівщину препарати привезли на початку жовтня і направили до лікарень із ковідними відділеннями. Та хворим призначають їх не в стаціонарах. Сімейні лікарі дають направлення лише тим, у кого тільки-но виявили вірус і ще немає тяжкого ураження легень та ковідної інтоксикації. До того ж, розраховувати на таку допомогу можуть лише пацієнти старші 65 років із супутніми хворобами – цукровим діабетом, ожирінням або інсультом в анамнезі. Реагують позитивно. Ну, якщо є довіра між лікарем і пацієнтом, то фактично реагують в більшості позитивно. Ну, у мене ще відмов не було. Для хворого це крапельниця змішують 3 флакони американських ліків. Пацієнтові розчин вводять у лікарні, після чого хворого відпускають додому на амбулаторне лікування. Це ліки, які, потрапляючи в організм, сприяють тому, щоб вірус менше розмножався в організмі і менше пошкоджував клітини і робив свої справи на системи і органи. Результати очевидні, запевняють лікарі. Після крапельниць хворі почуваються краще. Ніхто з тих 30 пацієнтів після застосування того препарату побічних дій не мав, і ніхто з них на стаціонарне лікування не попав. Значить, вони мають активну позитивну дію. У львівських лікарнях таких медпрепаратів достатньо, кажуть медики. Головне, щоб пацієнти вчасно зверталися по допомогу. Христина Женко, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Остап Стахів вийшов із СІЗО. Адвокат так званого лідера антивакцинаторів повідомив, що заставу, а це майже 1 мільйон гривень, внесли його прихильники. Проте після звільнення Стахів має перейти до психіатричної лікарні для судово-психіатричної експертизи. Я нагадаю, що Стахіва підозрюють у поваленні конституційного ладу та захопленні державної влади. Суд призначив йому 2 місяці під вартою із можливістю вийти під заставу. Вчасно, за календарем, в Україні зима виявила неабияку пунктуальність і першого ж дня потішила снігопадом. Щоправда, місцями і ускладнила нам життя. А синоптики попереджають, що значного похолодання варто очікувати вже за кілька днів. На півночі та у західних областях дощитиме, сніжитиме, віятиме потужний вітер. Особливо негода має вдарити по Закарпаттю. Там прогнозують морози до -17 градусів. Тож, яким видався перший день зими? Про це далі.
Снігу вже навалило добряче. До того ж сильний вітер, туман і мінус 10. Така ситуація у Карпатах. Тому рятувальники просять утриматися від походів у гори. Особливо це Чорногірські та Садовецькі хребти, де потужність сили вітру може сягати катастрофічних значень. Вночі буде до мінус 17. Різкий перекос із дощу у мокрий сніг. Буде дуже складна ситуація. І врахуйте, що це будуть пориви вітру до 30 метрів за секунду. Із ночі шляховики Закарпаття розчищають автошляхи державного значення. Замело на всіх основних перевалах. Висота снігу подекуди сягає 30 сантиметрів. Дороги так засипало, що патрульним довелося вночі на 3 години зупинити рух транспорту. Ми додатково задіяли 3 екіпажі управління патрульної поліції для того, щоб стабілізувати ситуацію, яка склалася, було обмежено рух для вантажних транспортних засобів. А поки в горах сніжить, долини заливає, а вже справжня зима в області, кажуть синоптики, розпочнеться за 2 дні. Найбільші снігопади очікуються в ніч проти 3 грудня. Температура на високогір'ї опуститься до мінус 18. Людей просять бути обережними на дорогах і утриматися від далеких поїздок. Замело і Рівненщину. Сніг почав падати ще напередодні ввечері. Ішов усю ніч. Часом переходив у дощ. Потім трохи приморозив. І дороги перетворилися на ковзанку. На шляхи виїхала спецтехніка, аби посипати протиожеледними засобами. На ранок сніг припинився, а шляховики відзвітували, що з першим наступом зими упоралися. Підрядники справились з поставленими завданнями по забезпеченню безпечного і комфортного проїзду основними транспортними артеріями області. Роботи з ліквідації зимової слизькості триватимуть до кінця доби. На Буковині поки що без снігу, проте біди тут наробив сильний вітер. У селі Банилові під Гірному зірвало дах місцевої школи. Буревій пошкодив будівлю вночі, тож обійшлося без постраждалих. Пошкоджену конструкцію почали розбирати. На відновлення покрівлі доведеться витратити 340 тисяч гривень. Поки триватимуть роботи, діти навчатимуться дистанційно. Артем Антоненко, подробиці, телеканал Інтер. Що ближче до зими, то більше газу. Постачальники по всій Україні фіксують збільшення споживання палива. Парадокс цього опалювального сезону – те, що промисловість використання газу скорочує. А от населення, навпаки, тільки збільшує. Це через високу ціну для бізнесу. Тож, скільки палива ми викачуємо зі сховищ щодоби і чи дотягнемо до весни, нам розкаже Богдан Вербицький. В Україні газовий бум. В цьому жовтні місяці було використання природного газу більше. Бо цьогорічна осінь суворіша за минулу. Вона в середньому була нижча на 5-7 градусів, ніж в попередньому році. Наскільки збільшився газовий попит і чи вистачить палива до кінця зими? Нежитлові приміщення ніхто не дотує. Нежитлові приміщення всередині житлового будинку повинні купляти цей газ з ринку. Це вартість навіть ніхто не може спрогнозувати. Бо вона постійно змінюється. В цих будинках справжній ціновий калейдоскоп. Усі квартири тут обігрівають. Ось ці котельні. Минулого місяця паливо для них купували за 2 різними цінами. Але тепер ОСББ теж прирівняли до побутових споживачів. Тож куби по 8 плюс доставка. І ми не будемо гратися з цим обсяг 1, обсяг 2. А от бізнес, який працює в цих будинках, за газ має платити за ринковими цінами. Тож від централізованого опалення магазини, перукарні та кав'ярні поступово відмовляються. Переходять на електричний обігрів. І це просто, ну, ми розуміємо, що катастрофа, воно ж вилізе з іншого боку. Це навантаження на мережі. Будинки не мають таких потужностей, щоб офіси могли нежитлові обігріватися електроенергією. Відмовляється від газу не тільки малий чи середній бізнес, а й промислові гіганти, бо паливо для них – головна сировина. Одеський промзавод, да, він вже давно зупинився, тобто він фактично зупинився ще, фактично такі плани були і в кінці вересня, бо тоді ж уже ціна була дуже висока. І в жовтні вони, скажімо так, вийшли на цей негативний якби результат. Тож український газовий баланс трохи перекошений, бо промисловість використання палива скорочує, от населення навпаки. І факторів 2. Перший – ціна. 8 гривень за куб – недорого, якщо з ринком порівнювати. Другий – погода, бо температура падає. І відповідно збільшилося використання газу. В цілому ми побачили збільшення обсягу споживання до 800 мільйонів кубометрів. За приблизними підрахунками експертів, аналогічний період минулого року українці спожили на 40% менше. Це по всій Україні. А в кожному регіоні показник свій. У Львові, приміром, газу використали 80 мільйонів метрів кубічних. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, з жовтнем, так, то в цьому році використання було більшим. На 10 мільйонів метрів кубічних природного газу або на 12%. Збільшення об'ємів фіксують і на Київщині, бо більшість будинків гріється ось такими котлами. Довелося навіть контракти переукладати. З травня
місяця був укладений контракт з Є-енергії. Це дало нам змогу встановити фіксовану ціну для населення. Але залишалося питання балансування. Тому з 1 жовтня ми на тих самих умовах отримуємо газ НАК «Нафтогаз». Контракт закладений до 1 квітня. Та чи вистачить до квітня газу в сховищах? За оцінками експертів, так. Але якщо зима не буде суворою. Богдан Вербицький, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер». Елітний транспорт. Вже навесні так можна буде називати столичні тролейбуси чи, приміром, підземку, адже вартість проїзду зросте одразу у 2,5 рази. Щойно завершиться опалювальний сезон, будь-яка поїздка коштуватиме 20 гривень. Але є і способи заощадити. Даніл Снісер дізнався, які, а також порівняв майбутні тарифи із європейськими. Результат дивіться далі. Дістатися роботи громадським транспортом – квест, який тисячі жителів столиці вимушено долають щодня, штурмуючи підземку, тролейбуси та маршрутки. І вони такі гнілі, такі старі, що це вже жах. Уже страшно в них і їздити. А в новому році ще й дорожче. Ми повинні побачити нові вагони, нові проїзди, нові маршрути. Повинна змінюватись в першу чергу якість. Але як ми бачимо, за останні роки якість практично не змінилась. Депутати КМДА таки ухвалили нові цінники, які діятимуть з весни після закінчення опалювального сезону. Вартість проїзду у комунальному транспорті злетить у понад 2 рази. Тож за одну поїздку доведеться викласти вже не 8, а 20 гривень. Тобто вони беруть більше грошей, але нічого для цього не роблять. Тобто, якщо в Європі, скажімо так, люди платять більше, але, скажімо, і метро те ж саме, і общественний транспорт, там завжди все чисто, все модернізується, то у нас такого немає. Що ж до місячного проїзного, тут суми теж вражають. Майже 3000 гривень – повна вартість безлімітного абонементу. Для студентів – 1500, на 300 гривень більше, ніж стандартна стипендія. І це найвища ціна на проїзд у транспорті, ніж середня по Європі. Для порівняння, у Парижі аналогічний проїзний можна придбати за 2300 гривень, за 2000 – у Женеві. Безлімітний абонемент у Брюсселі та Відні – близько 1500. У столиці сусідньої Польщі, Варшаві, поготів – лише 710 гривень. Тобто у 4 рази дешевше. Я не знаю, чи є це доцільним. Тому що, ну, якщо покращиться якість, то, звісно, тоді так. Якщо якість лишиться на тому ж рівні, тоді це не має сенсу. Чи можна буде зекономити? Варіантів є кілька. По-перше, користуватися електронним квитком. Тоді при купівлі 50 поїздок вартість однієї складе 15 гривень. Проте найвигідніший варіант – це муніципальна картка киянина. З нею вартість проїзду становитиме 12 гривень, незалежно від кількості. Але для отримання є умови. Необхідно відповідати хоча б одній з перелічених вимог. Мати київську реєстрацію, офіційно працювати у столиці, мати статус переселенця, бути учнем або студентом навчальних закладів міста. Отримати картку можуть також батьки школярів. У разі відсутності пільг обслуговування картки обійдеться у 120 гривень на рік. Та чи просто картку киянина оформити? Перевірю особисто. Для цього я вже підготував пакет документів. Це паспорт, ідентифікаційний код і довідка з місця роботи. Тож рушаю до найближчого відділення Ощадбанку. Скажу відразу, жодних складнощів з оформленням не виникло. Працівниця прийняла усі документи, оформила договір. На все про все пішло хвилин 20. Саму картку доставлять за 2 тижні у відділення. Але навряд чи наявність картки киянина зможе зробити більш комфортнішою саму поїздку у транспорті. Графік – це, звісно, взагалі жахливий, особливо тролейбусів. Вони їздять як хочуть і уходять доволі таки рано. Маршрутки – це взагалі окрема тема. Їздять з пробитими вихлопними трубами. Ну, такі обшарпані, обдерті. Дуже часто бачу, як декотрі люди, які не вміють користуватися цими телефонами сучасними, вони не можуть це опанувати, а вони хочуть заплатити. Експерти кажуть, для покращення необхідно змінювати саму транспортну систему і робити її більш зручною. Як ми бачимо, в інших містах, в Відні, в Парижі, в Берліні, коли людина купляє квиток, наприклад, на цілий день, це зручно, вона може користуватись декількома видами транспортів, а у нас в маршрутці ти сплачуєш один вид транспорту, да, там, в тролейбусі там валідатори стоять чи не стоять, чи вони не працюють, да, там, в метро інший вид транспорту.
Прикладом вдалої реформи міського транспорту є, наприклад, Польща. Зручно, тому що на абсолютно кожній зупинці є похвилинний графік транспорту. Автобуси курсують навіть вночі, а квитки можна придбати просто у салоні за готівку або оплативши карткою. Вже не кажучи про сучасний рухомий склад з інтернетом, цифровими табло та оголошенням зупинок. В українських реаліях таке скоріш виняток, ніж правило. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер. Уламки літака часів Другої світової знайшли на Прикарпатті. Натрапили на них пошуковці випадково в лісі за кілька десятків кілометрів від Івано-Франківська. Кому належала ця машина, хто нею керував і які ще факти вдалося з'ясувати дослідникам, про все це розкаже Жанна Дучак. Із лопатами та металошукачами пошуковці прочісують ліс біля села Ганосівка. Заледь виступають кілька кроків, як пристрій сигналізує – у землі метал. А це є поясок від снаряду. Дослідники кажуть, на цій території багато артефактів. Нині ж полюють на уламки військового літака. Кілька років тому в цих місцях випадково натрапили на алюмінієві фрагменти літака. Ми знаходили деталі по тій от діагоналі, тобто траєкторія була десь звідти сюди. Тобто там уламочки, тут була найбільша концентрація, власне, уламочків. Частинки акумулятора, двигуна, обшивки. Усього кілька десять шматків різних деталей пошуковці відкопали тут за лічені дні. Ця річ є тримачем бомб на крилах. От під крилом це фіксується, і тут якраз от тут фіксуються бомби, тин-тин-тин, які потім просто скидаються. Та найцінніше серед усіх знахідок – ця частинка двигуна літака, кажуть пошуковці. На ній збереглося заводське маркування, завдяки чому ідентифікували повітряне судно. Ми побачили ось тут ще один номер зверху. Це було для мене дуже здивовано. Три номери, три клейма, виходить, на одній запчастині. Літак І-153 з номером двигуна 62-34-47 – це 46, а то 47. В 41-му році, в 7-му місяці, 10-те число, якщо я правильно пам'ятаю дати, попав в аварію. І-153 або «Чайка» – поршневий винищувач 30-40-х років минулого століття. Був на озброєнні радянської армії, брав участь у бойових діях на початку Другої світової війни. Даний літак знищив, як говорять місцеві, більше ніж 200 німецьких воїнів, але все ж таки був підбитий. Для того, щоб не впасти на хати сельчан, він розвернув літак з села якраз на цю гору. Тут і розбився. Саме навколо місця падіння і знайшли більшість уламків. А ще ось цю могилу пілота. Розпізнати, хто саме був в тому літаку, неможливо. І отут він, по ідеї, він тут і похований. Йому і поставлений оцей даний пам'ятник. Знайдене в лісах дозволило продовжити пошуки в архіві. І серед стосів документів натрапити на цей. Тут інформація про пілотів, які літали в цих краях. І якщо просто звірити дати, коли він впав, і дати запису в журнали, як версія з пілотом даного літака міг бути Титов Олексій Нікітович. За 4 роки пошуковці виявили близько сотні літаків. Ідентифікувати змогли кожну третю машину і її пілота. Щоправда, більшість із них німецькі. А уламки винищувача, знайдені біля села Ганусівка, дослідники передадуть до Державного музею авіації імені Антонова в Києві. Жанна Дучак, знову до нас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Софія Київська знову дивує. Під час розкопок на території заповідника знайшли реліквії, які можуть змінити уявлення про історію славетного храму. Артефакти бачила наша Ольга Клюєва. Ми очищуємо стіни від землі, від будівельного сміття, яке впритул знаходиться до стіни. І це, власне, от є верхівка фундаменту і початок стіни тієї стародавньої апсиди. На підземні таємниці Софії Київської натрапили випадково, коли влітку в заповіднику почали міняти плитку і раптово відкопали фрагмент старовинної стіни. Археологи вважають, що це ніщо інше, як зруйнована частина однієї з найдавніших православних святинь, яку дивом не залили бетоном. Під шаром цементу, підготовки піщаної відкрилися ці залишки. Дивовижно, як там
40 років тому, коли клали попереднє покриття, цю знахідку не побачили і не дослідили. Ми вперше, власне, зробили її розчистку, обміри. Серед скриньок з кілограмами несподіваних знахідок – справжня перлина. Хрест реліквій, якому понад 8 століть. В ньому за часів київських князів зберігали мощі святих. Незважаючи на поважний вік, на хресті ідеально збереглися малюнки і написи, які, за версією археологів, мали б охороняти Київ від нашестя татар. Слов'янськими або кириличними літерами написано «Пресвята Богородиця, помагай». Кияни якби відчували загрозу вторгнення вже монгольських орд на Київ. І власне, тому, кажуть, з'явились такі хрести з такими написами, які, зміст яких мав би вберегти киян від цього нападу. Скам'янілий попіл довкола знахідок свідчить про те, що цю частину храму орда наймовірніше спалила. Окрім хреста під землею, знайшли цілий клондайк, застібки від книжок, князівські печатки, фрески з фігурами тварин та навіть графіті, які залишали на святих стінах кияни тисячу років тому. Графіті – це така річ, можна сказати, напівлегальна. І тоді було не прийнято царапати на графіті на стінах собору. Але кияни це любили, бо вони вважалися так само, як зараз якісь записки залишають. Да? А це видряпати молитву на стінах собору, вважали, значить, ця молитва буде поближче до Бога. Після завершення археологічних робіт знайдену частину стародавньої Софії планують закрити склом. Тож на території заповідника з'явиться ще один унікальний експонат часів Київської Русі. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора і до зустрічі завтра.